дивіться, ну перше, Микола Миколаївна сказав, ми хочемо хоча б на місцевому рівні прийняти. Якщо буде, побачимо ми всі, що це працює, треба на рівні парламенту прийняти таке рішення на законодавчому рівні. Ті країни, які не знають, що це таке, щось викидають. Ви знаєте, який штраф? Всі ж були за кордоном. Да? 1000 євро. Раз оштрафували, і для нашої країни, мабуть, це саме актуальне. Ви знаєте, колись поставили візирі на трасі. Всі перестали їхати з швидкістю 180 км. 2-3 оштрафували, а всі остальні тільки почали якісь видумувати там моменти, що це щось не таке, візир не такий, опять почали їздити і порушувати закон. От для того, щоб треба, щоб закон цей був, а друге, щоб він працював. А для цього треба влада. Однозначно, перший крок, який ми в цьому напрямку зробимо, перше, одягнемо їх форму. Уже форма по-другому до них, до цих шерифів. Буде спеціальна форма з великим значком, ми вже це продумуємо, вже фінансування знаємо, звідки лязе. Це все є ми. Я просто не хотів наперед іти, знаєте, не кажи гоп, поки не перескочиш. Але в тому плані чому? Ми хочемо. Ви ж одразу раз інформація приходить. Все, що є. Вже пішло. Вже пішло, так. Да.